Розпочали сезон з медалями. Сумські панкратіасти позмагались у Білій Церкві на чемпіонаті України з греплінгу та панкратіону. Цього разу боролися не дорослі спортсмени, а діти та юнаки. Враженнями від змагань вони поділилися з нами. Команду Сумської області представило 56 спортсменів. Це діти 13-12 років та юнаки 17-16. У греплінгу сумчани вибороли 27 нагород. У розділі «Традішн» у свою скарбничку вони додали ще понад 15. Задоволений, але міг і краще виступити, отримати 3 золота. Ну, а так маємо ще мама. А чому бронзу отримав замість золота? Сил не вистачило. Не вистачило вміння. А бороть суперника. Після цього чемпіонату я отримав дуже багато вражень, багато гарних. Перше впечатлення дуже хороше, тому що перша Україна і дуже рад за те, що як виграв. Тренери мені підказували, мені допомагали і як підбадрювали мене во время сваток. А чому взагалі прийшов на панкратіон? Ну, я вообще сам по себе люблю бойові види искусств. Ну, і я перепробував багато видів, але найбільше мені подобається панкратіон. Тренує і тренується. Дмитро виховує дітей 8-10 років, а на цих змаганнях ще й отримав посвідчення майстра спорту України міжнародного класу. Чуть-чуть тяжеловато, коли приходиться і малышей тренувати, і самому як-то тренуватися, успівати. Там, з утра десь тренуєшся, коли вже підготовка, теж там намагаєшся і в суботу там тренуватися. Ну, поки поєднуємо, поки виходить. Я довго йшов до цього. Довгі там роки тренувань, соревновань, не одних. Впечатлення від соревновань тільки положительне, що ребята прославляють свою область, виступають, ну, показують якийсь результат, тренуються. Усього за нагороду боролося 500 спортсменів із 18 областей України. Більшість сумських бійців стали фіналістами чемпіонату та отримали путівки на світову першість. Хто став другим, хто першим, але відбір пройшов, тому вважаю, що планку, яку задають дорослі склади, ми тримаємося цієї планки. От, і в майбутньому маю надію, впевнений, що будуть у нас медалі і на міжнародній арені. Збірна Сумської області була представлена потужним складом юнаків і дівчат, і були представлені такі райони, як Лебединський, Путильський, Тростянецький район, Ахтирський, а також команда Сумського району і міста Суми. Міста Суми були представлені декількома клубами. Це «Спарта», Інститут фізичної культури, борцівський клуб «Дружба» і також команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Наступні змагання для сумських панкратіастів відбудуться у Тернополі 12-14 квітня. Там позмагаються юнаки та юніори. Марина Максименко та Віктор Лапченко. Наче новини.